Час поезії триває, і сьогодні ми розкажемо про поетичні видання на книжковому арсеналі. Отже, 9-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал», який сьогодні почав роботу у мистецькому арсеналі в столиці, щороку набирає все більшого розголосу і розмаху. Кількість видань, представлених на ньому, все збільшується. Але це, на жаль, не стосується видань поетичних. Нещодавно на лондонському книжковому ярмарку «Книжковий арсенал» назвали переможцем у номінації «Найкращий літературний фестиваль року». Тут відбуваються книжкові презентації, тут відбуваються поетичні читання, перформанси, тут відбувається зустріч представників різних генерацій, різних країн, від Нової Зеландії до Канади. «Книжковий арсенал» – це попросту дуже важливе місце зустрічі. Місце зустрічі поета і його нової книжки, місце зустрічі поета і читача – це попросту місце зустрічі тих, які не уявляють свого життя без поезії. Коли ми готували програму, наприклад, про Бажана, для мене досить великою проблемою було знайти, власне, книжки Бажана. І не тільки Бажана, багатьох тих, про кого ми говорили. Чому це, очевидно, що це важливо, чому це важливо переосмислювати? Тут є два моменти. По-перше, ти сказав, щоб знайти тексти. Ось того ж Плужника до сторіччя видали. Так, його дуже довго не було. Так, навіть до 90-річчя, 88-му видали. І потім аж тепер, ось буквально, скільки вже пройшло десятиліть, так, скільки все вже видалося, а три збірки, ось тепер Темпора видала нещодавно, так. Три збірки. Це просто не було де Плужника прочитати, невеличкий томик у серії «Бібліотека поета». І другий момент, я вважаю дуже важливий, що гідно видати, як двотомник Свідзінського у критика видав. Так, з коментарями, так, з словником. Це просто інакше не можна. Так, і бачите, наприклад, видають класику поетичну, тепер дуже мало хто. Так? Фактично, от Абаба Галамага і ще, може, кілька видань там спорадично якихось поетів. Але немає якоїсь цілої програми, яка би, як Плеяда там у Франції, чи ще щось, видавала класику, видавала коментарі до класики, видавала словник до цього, видавала повні зібрання. Ну, про це таки можна мріяти. Київське видавництво «Абаба Галамага» у серії «Українська поетична класика» випустило томик вибраних творів одного із щільних представників славної когорти шістдесятників Василя Симоненка. Василь Симоненко пішов назавжди у 28 років, в середині грудня 1963 року, він залишив пам'ять про себе як про живу легенду, адже живою легендою він став ще за життя. Так про Україну, як він, не сказав ніхто. За життя Василя Симоненка вийшла тільки перша його книга «Тиша і грім», і він її потримав у руках, як і маленьку дитячу казку «Цар Плексій і Лоскотон», яка вийшла в 63-му, буквально перед смертю поета. А всі наступні збірки «Земне тяжіння» у 1964-му і «Поезії» у 1966-му році вийшли по смерті автора. Після передчасної смерті поета його побратими Микола Вінграновський і Іван Драч написали пронизливі вірші на смерть поета. «Всі ми прийдемо на той світ до тебе, тільки Україна хай не йде», – писав Драч. Йому вторив Вінграновський. «Це правда, бо за нашою правдою стоїть Україна». Слово «Україна» звучало у Василя Симоненка особливо. І це однаково відчули і академіки, і хлібороби. Бо вони насамперед відчули потребу у такому ставленні до України, яку явив поет. Україна, яка без
слово «радянська» вже сприймалася насторожено, вона виявилася живучою у серці і живучою у нашій пам'яті про Василя Симоненка. Слово «Україна» перестало вживатися в значенні Симоненка, але любов його, його свідчення в любові до України залишилися. І навіть провіщення його «України наших днів» залишилося в цьому вірші, який дав назву цій книзі «Задивляюсь у твоїй зіниці». Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Але вслухаємося у всі строфи і рядки цього вірша. Подихаємо в його атмосфері. Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі й тривожні, ніби рані. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Серед тих нечисленних поетичних видань, які представлені на книжковому арсеналі, є і молода українська поезія, тобто антологія молодої української поезії третього тисячоліття, так? Так, так. Гарна дуже назва, і я думаю, що вона, ну якщо вже цим не заінтригувати, ну навіть не шанувальника поезії, а людина, яка хоча б приблизно собі захоче уявити, що ж тут коїться. Я думаю, що цим ти досяг, як упорядник своїх... Так, я упорядковував цю книжку, вона вийшла рівно десь рік тому, і там є 74 поети, хоча первісний наш список був набагато більший. І я сподіваюся, що в цій антології є хоча б якийсь один вірш, який торкнеться серця українського читача. Ну так, але так. Дивіться, що там практично не є поети одного покоління, це поети 78-го року народження, Сливинський. Угу. І Лазуткін, ну, і так. Вже останній автор, народжений у 2000 році. Так. Це досить так, ну, так промовисто. Це, поети там дебютували от на початку 2000-х, і от, власне, 2000-ні і 2010-ті представлені в цій молодій антології. Поети дуже різнопланові, від якихось неоавангардних віянь до такої любовної лірики про війну. І вже з перевагою верлібру. Такої ще антології не було, щоб уже на фіналі переважив верлібру. Ну, це тенденція, так і є. Ну, в мене не було якогось спеціального підходу, щоб було більше чи менше того, це має чи бути того. Нормальний підхід, тому що верлібру – це форма. Форма може бути. Ну так, але я би не сказав, що їх настільки багато. Катя Калитко – авторка прози і поезії. Вона народилася 1982 року. Катя Калитко перекладає з балканських мов. Вона мешкає у Вінниці, вона мешкає у Сараєво, і вона осмислює ці два простори у своїх творах. Катя Калитко у цьому десятилітті написала три поетичні книжки, і всі вони ставали помітними явищами літератури. Вони називаються «Сезон штормів», друга називається «Катівня виноградних дім», і третя називається «Бунар». «Ніхто нас тут не знає, і ми нікого» – це нова поетична книжка, яка вийшла нещодавно. І вона несподівана з дуже багатьох точок зору. По-перше, книжка «Бунар» Каті Калитко виходила минулого року. Так швидко в українській літературі не видають наступні книжки. Це велика розкіш, і Катя собі може її дозволити. По-друге, «Ніхто нас тут не знає, і ми нікого» – це суцільно верлібрована історія. Вона без рими. А Катю ми знаємо здебільшого як авторку міцних рим, як авторку міцних ритмів, як авторку дуже глибоких рим. Ніхто нас тут не знає, і ми нікого, так само несподівана тим, що вона є суцільною історією від першого до останнього вірша. Так трапляються певні емоційні розхристаності, певні сюжетні повороти, але вона є суцільною і глибокою. Ніхто нас тут не знає, і ми нікого, це книжка про голос, передусім, жіночий голос. Ця книжка про те, чи може цей голос артикулювати ті речі, які вважалися невимовними. Невимовними чому? Невимовними через певні табу, через певні упередження. І Катя Калитко каже приблизно так: «Ось тобі, жінко, мова, стріляй із неї.
І Катя стріляє із цієї мови, але попри постріли трапляються і якісь дрібні, прекрасні деталі, як от коли Катя описує, як вони збирають мокрі горіхи після дощу і сушать їх у духовці, або оця от твердість айви, від якої ламається ніж, або звичайна радість від обіймів, коли є кого обійняти. Ніхто нас тут не знає імені кого. Це нагода розказати свою історію. Історію без купюр, без тлумачень, без пояснень. Жодна з єдностей, до яких так хотілося прирости, не впускає, тверда і закрита. Глузує і пишається, як бува пишається зелене яблуко в гіллі. Зі старечим скреготом погойдується ковчег у льодах. Чужі зітхання, шурхочучи, розбігаються з нього попарно. Лякливі тихі щурі. Ще посидить тут і забуде, який вона мала голос, як берегла його. Раптом настане час розповісти свою історію. Без перекладу, без тлумачень. Просто так, як дихають люди, що довго бігли, а тепер лежать у темряві поруч і заспокоюються. Ми часто говоримо з вами про покоління, перед цим говорили про моє покоління. Давайте поговоримо про покоління 90-х, тих, що прийшли після вашого, так, покоління у поезію. Це було перше покоління, яке прийшло в незалежній Україні. Це було перше. Ну, але чи наскільки воно було незалежним? Так. Отут ми сприйняли, що незалежність дуже гарно звучить. А і наче наших ворогів нема, імпонувало тих, що прийшли в 90-ті роки, це те, що вони почали оцю боротьбу з собою, боротьбу з всім тим, що заважало. Це називалося «Прощання з імперією». Це, чесно, було обстентно. Так називається книжка, так? Так. Гнатюк Олі, так? Так, тому що... А наскільки воно вібрало з вашого покоління? Наскільки воно продовжило ті меседжі, які проговорило ваше покоління? Ну, чесно кажучи, найбільше вони увібрали не з усього нашого покоління, а з конкретної групи «Бу-ба-бу». Ну, в будь-якому разі це покоління було досить яскраве. До свого 50-річчя поет і прозаїк Іван Андрусяк видав 2 томи своїх вибраних творів у тернопільському видавництві «Богдан». Книжка, про яку я буду говорити, називається «Фонетика тиші». Це перший том, куди увійшли вірші із збірок Івана Андрусяка, починаючи з його першої «Депресивний синдром» і до нинішніх днів. А написав він більше 10 поетичних книжок. Тобто він є серед покоління поетів, які дебютували в 90-ті роки, чи не найрезультативнішим. У програмному вірші ми «Останні пророки в країні вчорашніх богів» автор висловив мистецьку і життєву позицію свого лідгурту. Називався він «Нова дегенерація». Це як перегук через десятиліття із лідгуртом біля журналу «Нова генерація», яку створив Михайло Семенко. Поруч з ним був Геош Куропій, і там навіть друкував Нік Бажан свої футуристичні вірші. Іван Андрусяк здатен одухотворювати навіть неживу природу. І це мене завжди найбільше зворушувало в ньому, тому що пора маніфестів минула, пора програмних віршів минула, а оця людська здатність все перевтілювати, все перетворювати на свій копил, на свою м'яку, інтелігентну рису своєї вдачі. Це завжди якусь створювало теплу атмосферу навколо його імені, навколо його особистості. І навіть гуцульський міфологізм,
який, для прикладу, в Михайла Куцюбинського «В тінях забутих предків» звучить з острахом і з жахом іноді, і з побоюваннями. У Івана звучить навіть з легкою іронією, з м'яким сарказмом, але водночас із розумінням давніх архетипів, давніх вірувань, давніх наших нахідів гуцульських. Оце базар, ні совість, ані страх, а тільки торг, що не докаже й спорту. Чудний товар, антипки у пляшках. Купуйте чорта, ну ж, купуйте чорта. Нікого нині так не перейма, ніяка віра, ані осторога. Ви не кремпуйтесь, совісті нема. Купуйте чорта, як же вам без нього? Я дивився, от які книжки виходять до теперішнього арсеналу, то там перекладних майже немає. Я там подивився, Герберта переклали, пана Когіто, от Лесьмяна. Я згадував, дивися, двотомник Свідзінського, двотомник Кісельова, можна згадати, двотомник Езри Паунда. Езра Паунд, який у перекладі Костецького, до речі, який листувався з тим Езрою Паундом, і якого видав Юрій Буряк, будь ласка. Але що дивного, якщо не видається навіть українська класика, яка необхідна? Що нам хотіти від іноземної? Я подумав, ти мене навів на те питання, чи не йдеться про те, щоб спочатку підійти до двотомника Свідзинського, а вже потім шукати Езри Паунда, чи навпаки, чи їх потрібно разом. Я щось не думаю, що ці речі конкурують між собою. От власне, що не конкурують, що потрібно, щоб зацікавлений підходив той, хто підходить до стенду видавництва Жупанського, чи видавництва Баба Галама. Чи Крок. Всі ці провідні наші видавництва, вони повинні мати і прикладну поезію, і поезію нашої класики. Але мені здається, що тепер ситуація ще складніша, оскільки не так часто виходять переклади, а поетів читають інші поети, і поети тепер здебільшого знають мови, і вони можуть напряму читати там англомовну якусь чи польськомовну поезію одразу в оригіналі. Ну, але зрозуміло, що мусить бути оцей процес перекладу з мови, не тільки з мови на мову, з культури на культуру. Книжка перекладів польського поета Болеслава Лесьмяна «Сад Божий спалахненець» вийшла нещодавно, і вона є дуже важливою для наших реалій. Сама назва «Сад Божий спалахненець», яка взята із одного із віршів Болеслава Лесьмяна, уже говорить про те, що перед перекладачкою Мар'яною Кіянуською стояло дуже складне завдання, як на мене, вона з ним дуже добре впоралася. Болеслав Лесьмян – це польський поет першої половини ХХ століття, і він, як і всі революціонери в поетичній мові, одразу не був сприйнятий своїм поколінням. Дехто його називав навіть графоманом, і поети першого ряду вважали його поетом ряду третього, навіть не підозрюючи, що дуже скоро він стане визначником польської поезії ХХ століття. Болеслав Лесьмян нам цікавий передусім тим, що він дуже тісно пов'язаний з Україною, тому видання цієї книжки неймовірно важливе. По-перше, Болеслав Лесьмян провів свою молодість, свою юність, своє дитинство у Києві. Він жив приблизно неподалік Золотих Воріт. Він навчався в Київському університеті на юридичному факультеті. Він написав багато віршів, присвячених темі України. Його вірші читав Богдан Ігор Антонич. Він товаришував із найвідомішими тодішніми інтелігентними родинами Києва. Він знав українську мову. Він перекладав Тараса Шевченка. Що таке поезія Болеслава Лесьмяна? Вона дуже інтуїтивна і вона дуже чуттєва. Це поезія такого примарного світла, яке проглядає крізь гілля, крізь дерева, крізь траву. Він дуже чуттєвий. Він каже, що бачить на осліп квітку маку, квітку деревія, квітку блавата. Він нюхає рубчики одежі, тієї одежі, яка пахне запахом його коханої. Проте така якась тонкість, така увага до дрібних речей є дуже позірною, тому що Болеслав Лесьмян як звір відчуває всі небезпеки свого часу на кожному кроці ХХ століття. І він, як пророк, може покинути землю і відчалити до найвищих сфер, до найвищих вершин.
вийшло збору присмеркле, сліпаве, жовтніле, самозроджене з себе, знегадці дрімливі, ще не звикли до неба, що хмарне й біле світ обнюхує, незрозумілий, грімливий. Поринає в калюжу терхата утроба, що манить, наче миска, голодна на вдачу, висисає з квітів кров червоно-гарячу, каламуть мацаків смужить шлях, як оздоба. Звір цей в світі задовго не втне потривати, бо все, що навколо, отруює, нищить. Та коли хребетання погладиш кудлати, він з мурчанням до ніг припаде, щоб поближче. На 9-му книжковому фестивалі поетичних видань справді небагато. Але варто підійти, для прикладу, до стенду видавництва Жупанського. І там ви побачите томики із серії «Лауреати Нобелівської премії». Серія почалась у 2000 році із книги вибраних творів Сен-Джон Перса, класика французької літератури. Ці переклади здійснив незабутній Михайло Москаленко. Серед книг лауреатів Нобелівської премії цієї серії є і поети, є і великі поети, і є сьогодні сучасні українські переклади цих авторів. А тепер готується до друку том вибраних творів Рабіндраната Тагора. Час поезії триває.